Будівництво нової котельні завершено, система пройшла апробацію і готова до експлуатації, аби взимку 80 дітей забезпечити теплом. Будівля навчального закладу зведена у 60-му році, опалювалася кахельними грубками ще чехословацького виробництва. Крім того, Вільшинки – гірське село, розташоване на висоті 650 метрів над рівнем моря. І під час сильних вітрів дим з димарі завертався, і у класах відчувався чад, яким дихали діти. Тому постало питання – або їх замінити, або перейти на інший вид опалення. Буде економічно вигідно, якщо ми збудуємо нову котельню, поставимо новий котел і зробимо парове опалення. Тому що у нас було 15 кахельних грубок, для потреби школи треба було 90-100 складометрів паливних дров. А зараз, коли ся збудувала котельня, значить ми десь процентів 20-25 будемо економити тільки на дровах. І з певним проміжком часу воно оправдає себе. 28 тисяч гривень економії у рік та плюс 2 додаткові робочі місця на час опалювального сезону забезпечить нова котельня. Будівництво почали ще у 2016 році. Наразі завершили підготовчі роботи до експлуатації та провели перший пуск опалювальної системи. Реалізувати проект вдалося завдяки сприянню депутатів та співфінансуванню благодійного фонду «Віза» Пардубіцького краю Чеської Республіки, обласного та районного бюджетів. На будівництво системи опалення вийшло 1 300 000 гривень. Тут дуже добре, що це долучило і Пардубице, це Чехія. Там було співфінансування обласна державна адміністрація і районна. З нашого місцевого бюджету було виділено 200 тисяч, з обласного бюджету біля 700 тисяч, і остальні кошти від програми «Віза». 90% дров для потреб НВК уже заготовлено. На черзі за підтримки чеських партнерів – облаштування внутрішніх санвузлів та заміна даху. Варто додати, ця котельня – один з 5 проєктів, реалізованих на Перечинщині за участю благодійного фонду «Віза» за останні 2 роки. 3 котельні на твердому паливі – це у селі Сімірки, у селі Ворочево і у селі Вільшинки. Дуже велика робота зроблена по реконструкції загальноосвітньої школи 1-3 ступеня в селі Порошково. Повністю зроблено фасад школи, вхід, який був десь, коли при початку будівництва був запроєктований, але не був виконаний. І погодилися співфінансувати якраз цей проєкт у селі Мокра. Готова проєктно-кошторисна документація. Крім того, чеські партнери завжди приїздять з подарунками. Так, мультимедійні проєктори отримали 4 навчальні заклади Перечинщини.